Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупції інфо онлайн», посилання в описі. Одіозний нардеп Микола Тищенко, схоже, продовжує свою гонитву за хайпом та абсолютно недолугим піаром. Так, після низки скандалів, він взявся за соцмережі, де активно розповідає про свою тяжку роботу з нібито захисту країни. Так, нещодавно він опублікував відео, підпис до якого неабияк обурив українців. Ще 4 ботоферми. Понеділок, день важкий, але робота в мене така, країну захищати. Працює ТСК, Нацресурс. Слава Україні! Йдеться в дописі до відео. Виникає досить логічне питання до пана Тищенка. А в чому ж полягає його героїзм? Хіба він став до лав ЗСУ і тримає в руках зброю? Очевидно, що це просто чергова гучна фраза від екс-слуги, аби попіаритись. І це вже не перший інцидент за останні декілька днів, коли Тищенко вирішив корчити себе героя і борця за справедливість та правду. Народний депутат нещодавно гучно розповів у соцмережах про гала-вечірку найкрупніших арбітражників та покупців трафіку, так званих офісників, через яку довелося викликати поліцію, та представників територіального центру комплектування ТЦК. Словами Тищенка, працівники ботоферми вирішили розважитися в закладі і навіть замовили концерт Вірки Сердючки, ба більше, на вечірці лунали пісні російською мовою. Парковку біля закладу нардеп назвав філіалом Монако. Рожеве Ламборгіні Урус прямо з фільму Барбі, мерседеси по 200 тисяч євро, рейндж-ровери, краса, розповів Тищенко. Досить дивно чути подібну критику зі сторони Тищенка, який сам є власником дорогих автівок. Чи то нардеп скоріше вирішив перевзутися в чиновника з народу? Так чи інакше, виходить наразі досить недолуго та наіграно. Тим паче, що хайпує він не просто на темах, щоб абсолютно не в його зоні відповідальності, та ще й підставляє під удар своїх колег. Так, напередодні він звинуватив Олега Семінського у відстоюванні інтересів ботоферми, ймовірно пов'язані із роботою на Росію. На своїй сторінці в Фейсбук Тищенко розповів, що днями тимчасова слідча комісія Нацресурс отримала від громадян звернення про те, що директор Макарівського лісгоспу переводить кошти на російську ботоферму задля приховання своєї злочинної діяльності та дискредитації в медіа роботи ТСК і мене особисто після нашої перевірки його лісгоспу. Тищенко сказав, що звернувся до голови ТСК разом із нардепом Олександром Суховим, приїхав перевіряти інформацію. Під час перевірки, як стверджує Тищенко, виявили понад 300 робочих місць, за якими і здійснювалася протиправна діяльність на користь країни-агресора, початки російських компаній та банків, зокрема «Газпром», Національний банк Російської Федерації, «Газпром Інвест», Московська біржа. Коли з представниками національної поліції ми зайшли до офісу, що ймовірно співпрацює з ФСБ, на захист цієї ботоферми приїхав сам нардеп Семінський ОВ, чия громадська приймальня знаходиться поверхом вище над кол-центром, заявив Тищенко. За його даними, вся будівля, де розташований приймальний кол-центр, може належати Семінському. Він передав ці дані до ДБР. Семінський назвав опубліковану інформацію вкидом, зрештою правдиві слів Тищенка будуть перевіряти правоохоронці. Однак тут увагу потрібно звернути на інше. Така поведінка нардепа, постійні полювання на ботоферми після виключення з фракції, викликає певні підозри. Шлях до парламентських схем, очевидно, для нього зараз закритий, тож, ймовірно, Тищенко в такий спосіб отримав свою долю у незаконному в Україні бізнесі. При цьому, звісно ж, виставляти себе ледь не національним героєм для українців. Однак пану Тищенку потрібно нарешті усвідомити, що його недолуга поведінка на камеру ніяк не вселяє довіри серед українців, особливо після численних скандалів, а його тайландські зашквари стали фінальною крапкою, після якої відмити репутацію Тищенку вже навряд чи вдасться. Тож свою бурхливу діяльність нардепу краще згортати, поки його не викрили на черговій гучній справі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здоров'я!